Слава Ісусу Христу! Це «Живе телебачення» – медіаресурс Української греко-католицької церкви. В ефірі програма «Добра розмова» і ми знову говоримо про зцілення ран війни. І говоримо це постійно, тому що кожна історія, розказана у цій студії, в цьому циклі, це історія людини, яка проживає війну у свій спосіб. Важчий, легший, не знаючи такі градації, можна визначити. Кожен досвід безцінний і може згодитися тому, хто дивиться і слухає. Веде програму Галина Бабій. Сьогодні ми говоримо із тим, хто від перших днів повномасштабної війни в Збройних силах України, хто обрав це добровільно, вочевидь, маючи цей моральний стержень, який означає, хто як не я, хто як не ми, і таких найкращих, найсвітліших, найчесніших українців у ті дні повномасштабного вторгнення на початку було дуже і дуже багато. Ми знаємо, вони стояли в чергах до військкоматів, в чергах до того, щоб отримати зброю. Ну і зараз війна триває вже 3 з лишком років. І кінця краю її, на жаль, не видно. У цьому клубку протистояння вже зав'язаний практично весь світ. І в центрі цього протистояння залишається мужній український воїн. Роман Недзельський, офіцер 135-ї бригади Збройних сил України, учасник бойових дій, ветеран війни російсько-української і водночас відомий нас ще до воєнних часів музикант, продюсер, топ-менеджер у телеструктурах, навіть генеральний директор Національного палацу «Україна» і заслужений діяч мистецтв України. Сьогодні він з нами. Я вітаю вас, пане Романе. Добрий день, пані Галино. Маленьке уточнення. 135-й батальйон. 135-й батальйон. Бригада в нас інша. Я трошечки плутаюся все-таки в підрозділах і означеннях військових, не розуміючи в повній ієрархії цієї. Ну, це як заслужений і народний. Так, але розумієте, мені здається, що якби не такі пекельні часи, то, скажімо, в моєму лексиконі, може б, не було цих слів. І в вашому не було б. Ви б і далі думали про гітари, про продюсування концертних програм, про розвиток головної сцени України, Національного палацу України. Але все змінилося. І ми всі, я, вибачте, так скромно теж претендую на це, воїни, хтось на інформаційному фронті, а хтось безпосередньо там, де найпекельніше і найспекотніше. Я хочу з вами поговорити про ваше відчуття цього відносного тилу, в який потрапляє людина із найгарячіших точок і озирається навколо, розуміючи, що от Україна така, як вона є в тилу, і зовсім, очевидно, Україна є іншою в уявах тих, хто її захищає на передовій. Чи немає цієї різниці, і це міф, або, як зараз прийнято казати, іпсо російське? Ну, я вам скажу, після повернення сюди, я кілька днів знаходжуся зараз вдома за станом здоров'я, і я вам скажу, що там мені спокійніше, насправді. Там нема абсурду, там все по-справжньому. Там справжній ворог, там побратими, там бойові завдання, там справжні звуки. Я от цієї ночі був дуже такий масований обстріл. І коли я чую відльоти, ми це називаємо, в мене спокій на душі. Хоча всі мої домашні тварини, мама, перелякані, з переляканими очима дивляться на це все, коли в небі летять оці палаючі шахеди, по яких хлопці стріляють. А в мене спокій, тому що я знаю, що це наші хлопці стріляють, це виліти, це виходи, а це не приходи. А, вибачте, нас... це така орієнтація в звуках як музиканта чи як воїна досвідченого? Це професійна орієнтація в звуках. Просто професійна орієнтація в звуках. Тому що коли ти бачиш трусуючий снаряд, який летить, який вже летить в небі, а потім після нього звук появляється, то це означає, що від нас йде виліт, від нас хлопці стріляють по шахедах. У нас на війні напередку є така поговірка, що коли ти чуєш снаряд, то це не твій снаряд, тому що свого снаряду ти не почуєш. Воно просто прилетить і все. Тому, знаєте, є дуже багато абсурдів і таке подвійне відчуття. Тіло тут, а душа все-таки там є напередку.
До речі, це дуже важливий досвід. Чи могли би ви ще сказати якісь речі важливі для спокою людей, котрі по ночах не сплять, чи заспокоюють дітей про ці звуки? От, наприклад, останній обстріл був, і над моїм домом щось таке пронеслося, ніби пекельна колісниця. А потім був такий, знаєте, от вух, а потім був такий звук ц-ц-ц. І я чомусь подумала, що це касетні бомби на нас розкидають. Ну, це такий, може, лікбез від людини, яка справді може сказати щось корисне тим, хто от хоче заспокоєння. Ну, Київ є дуже балований, тому що Київ обставлений ПВО. Дуже серйозно, дуже потужно, зараз дуже модне слово «потужно». От, тому то, що ви бачите, пекельне летить в небі, і після нього йдуть оці касетні звуки такі, квантовані. Угу. Це просто збитий шахет, який падає. От, і вони є небезпечні тим, що вони мають хаотичну траєкторію падіння, вони можуть впасти на будь-яке місце. Непередбачено. Там, де я живу, в районі Обухова, то в нас, в принципі, все прострілюється, все видно. І ми бачимо цю траєкторію, ми бачимо, як вони летять, бачимо, як вони падають в Дніпро. Знаємо, де лежать ці уламки. От, тому там є по-іншому трошки простіше. І там дуже багато є, скажімо, середнього калібру. Тому що біля Києва є дуже багато великого калібру. Тому, ну, це є в умовах війни, це є буденні звичайні речі. От, то, що треба все-таки не ігнорувати свою безпеку, все-таки треба сходити в бомбосховище і піклуватися про те, щоб оцей випадковість не накрила. Хотіла би поговорити про допомогу армії. Багато громадян іноді говорять про те, що збори є надто частими, і майже кожен підрозділ звертається до знайомих, друзів в тилу із проханням помогти у придбанні тієї чи іншої машини, чи якоїсь зброї, чи реп. І збори йдуть дуже і дуже туго, як ми кажемо тепер. Я розумію, може люди зубожіли, може людей стало менше, а може люди просто не розуміють, що одного разу надавши якусь посильну фінансову допомогу, це не означає, що ти уже раз і назавжди допоміг підрозділу. Чому це важливо, оці збори, з якими військові звертаються до тилу? Воно важливо з перших днів війни. І я вам скажу, що війна 22-го року і війна 24-го року – це кардинально інші характери війни. В якому сенсі? В тому сенсі, що в 22-му році у нас були черги військкомати, ви правильно сказали. Були великі черги військкомати, не хватало озброєння на всіх, не хватало форми, однострою. Люди були мотивовані, люди приходили. От. І був дуже великий брак техніки, будь-якої техніки, і військової техніки, і оцих машин, які ми називаємо довозники або підстрачники, вибачаюся. Це є цивільні машини, пікапи, угу, які ми намагаємося на передовій з цивільних машин зробити з них військові машини, хоча вони далеко не військові. Це те, що називають військові корчі? Ну, ці корчі, так. То, що в Європі має бути утилізовано, от, це продається в Україну, волонтери збирають кошти, і потім ми роками цими машинами бавимося, ремонтуємо їх, деколи ремонти цих машин в кілька разів перевищують вартість самої машини. Ну, але, на жаль, це є наші сьогоднішні такі буденні справи. Характер війни змінився, і якщо в 22-му році був профіцит людей, то сьогодні у нас є великий дефіцит людей. Техніки вже більше, ніж достатньо. У нас у нашому батальйоні, наприклад, у нашого батальйону, у нас є достатньо машин, можливо, в два рази більше, ніж по штату нам положено мати. От, угу. Це і позаштатні машини. Якщо машина виходить задом, автоматично ми вводимо в стрій, і вони в нас всі на ходу. От. Але є проблема в тому, що не вистачає людей. Є достатньо. Знаєте, я більше того скажу. У нас, якби не волонтери, якби не наші добрі друзі, то я не знаю, що би з тою війною було, через те, що я собі не можу уявити, як, наприклад, наші вороги мають фонди і збирають кошти на якісь дрони, або на якісь ракети, або на якісь машини. У них це поставлено на рівні держзамовлення. От. А в нас в основному волонтери, ми дивимося, скільки волонтери відправляють. Я по нашому прикладу знаю, буквально вчора я відправив кілька дронів, які мені прийшли з Норвегії,
дякуючи вашій родині, ми отримали свого часу також дрон з Британії, і в нас постійно йде оце доповнення техніки. От, на жаль, вони не є довготривалі, вони не є довгоживучі, тому що в один-два виліти їх збивають. РФ ворога дуже сильний. Знаєте, ще існує такий міф про те, що ми воюємо з якимись орками. Недоумками, так. Проте нас стоїть дуже серйозно. Дуже сильно забезпечена армія. І є важко з ними воювати, тому що вони дійсно структуровані, вони системні, і багато чому ми в них навчаємося. Особливо, коли ще була така структура, як Вагнер. Це ми останні виходили з Бахмута. І коли оцей їхній ватажок робив останній репортаж з нашого ЗКП, коли зайняли наш останній форпост, і був американець, якщо пам'ятаєте, Ніколас, де вони передали тіло. Це наш військовослужбовець, це американець, це наш інструктор, дуже сильний, який один-єдиний раз дуже просився піти в бій. От, і ми його відправили, хоча були різні думки з того, і він пішов, практично це був його останній вихід, останні дні його були. От, і я вам скажу, так як воюють, так як вони воюють, для нас це було дуже гарною школою. От. Яка в них мотивація? Гроші? У них мотивація, перше, вони є інформовані в одному боку. Вони знають, вони світу вірять в те, що вони воюють проти нацистів, що вони воюють проти фашистів, що вони визволяють. От, це є головне. Ну, коли вони попадають в полон, але цих випадків є дуже багато, коли вони попадають, вони взагалі говорять, що вони ніколи не воювали, вони в цей перший день вийшли. Угу. Це тоді, коли ми вже їх беремо. От. Ну, але все-таки мотивація в основному це є то, що їх замотивовують, їм дають дуже серйозні підйомні, коли вони йдуть в армію, їхнім родинам. То, що потім ними не опікується, ну, це вже інша справа. Я вам скажу, у нас також, коли, не дай Бог, ти поранений або 200-й, то треба пройти 7 колів пекла для того, щоб добитися якоїсь довідки або отримати якусь компенсацію грошову. І ще одне, треба мати дуже велике щастя бути похованим і щоб твоє тіло забрали з поля бою. Це я знаю. Це дуже велика кількість людей, наших побратимів, яких ми не забрали, вже, напевно, ніколи не заберемо. Вони під завалами, вони вже тривалий час там знаходяться, тому що вже від них нічого не залишилось. Угу. Але вони і пропавші безвісті рахуються. Нема тіла, нема закриття справи. На вашу думку, оця війна Давида з Голіафом, так, про яку весь час говорять в нашому інформаційному просторі, це, я навіть не знаю, це війна, яка ще невідомо чим завершиться, і це не буде так, як в тій казці, чи в тому міфі про Давида і Голіафа. І тут ще невідомо, хто кого переможе. Ви розповідаєте речі, які не завжди звучать в інформаційному просторі, про те, що сильна армія російська, і те, що вони озброєні добре, і про те, що вони мотивовані добре. Ми не маємо часу про це думати, чим закінчиться. То, що ми тримаємо наші позиції за 2,5 роки, ну, принаймні, за 1,5 роки активної фази, поки ми є напередку, ми жодного метра не вступили, ми понесли великі втрати, але ми не відступили. Хоча біля нас фахові військові, кадрові військові ЗСУ часто відступають, і ми все одно тримаємо нашу лінію, так зване БРО. Тому нема часу про це думати. Єдине, що ми інформовані про те, що йдуть договорняки, про те, що йдуть переговори. І я не завидую тим, хто нас зрадить в тилу. Я їм не завидую, тому що ті жертви, які ми понесли напередку, на передовій, не буде прощення тим, хто нас підставив, і тих, хто нас відправив в один кінець. До речі, про тил і про перемовини. І тут вже йдеться не стільки про, скажімо, якусь політичну площину життя українського суспільства, а про ваш рідний шоу-бізнес, з якого ви пішли на фронт, в якому ви стільки років пропрацювали і були доволі успішним. Чи стежите ви за подіями в цій сфері нашого життя? Адже шоу-бізнес значною мірою пішов допомагати армії. Хтось їздить, збирає гроші на дрони, на зброю, хтось дає благодійні концерти, а хтось і трошки по-іншому проживає ці роки.
Знаєте, це саме слово шоу-бізнес, воно якось, знаєте, воно щось зв'язано з штучним інтелектом. Тому що я більше мав справу з мистецтвом, оскільки в мене академічна освіта, Львівська консерваторія, і я якби до шоу-бізнесу мав відношення таке опосередковане. Я намагався з шоу зробити бізнес. Оце якби відібрати кращі взірці нашої народної творчості, класики сучасної там української. Це ви про Палац Україна. І про Палац України впродовж там 30 років все-таки я ж працював в цьому напрямку і зробив там не один десяток аранжувань на пісні наших композиторів. Тому відношення є неоднозначне, дуже багато є маніпуляцій, дуже багато є таких технологій задіяних, які трошки нас задівають, тому що з нами служать військові хлопці, які також мають відношення до музики, той же Женя Галич, який був дуже ефективний свій час, дуже працював, і він мав дуже такий дуже важкий напрямок. Це є транспортування наших полеглих бійців додому. І він якби він на собі це відчув, він це робив, і він реально він морально він стерся. Ми вже останні дні, останні тижні, місяці ми його берегли, як могли. І слава Богу, він зараз трошечки відійшов. Я думаю, що йому треба хороша психологічна реабілітація, бо він все-таки є дуже ранима душа, він і митець в основному. Але дуже багато є наших, я дивлюся, оці всі арт, ці, як вони називаються, арт-десант чи мистецький десант. Вони рахуються ніби в Збройних силах. От вони, коли потрібно, вони одягають камуфляж, вони бігають перед камерами. Вони коли йдуть наступальні дії в тому ж в Курському напрямку. Певна кількість концертів я бачу десь там по Америках їздять, по Канадах, по Європах. Я не розумію. Вони військові, чи вони митці, чи вони якби. І то в одному, ну не можна бути і на передовій, і бути гастролюючою одиницею. Тому воно трошечки, знаєте, воно, є певна недовіра до таких речей. До речі, ви стали, так би мовити, формально на захист Олега Вінника, якщо можна цю історію. Ну, історія була та, що Олег Вінник оголосив про своє всесвітнє турне. І, звичайно ж, в шоу-бізнесі піднявся шквал критики українському. Ви сказали, що так робити не можна. Очевидно, ви мали на це моральне право, знаючи Олега Вінника. Що ви мали на увазі? Ну, взагалі, це все історія з поверненням, з тою шумихою. Я так розумію, що є певне замовлення в певних редакторів і певних медіа, керівників для того, щоб, прикриваючи свою, скажімо, небоєздатність, м'яко кажучи, або свою якусь таку боєгузливість, починають очерняти когось з яскравих. Вони бояться повернення зірки на сцену? Ні? Не бояться. Просто була команда. Олег Винник на моїх очах ставав Олегом Винником, тому що перші концерти, 14-15 рік, я йому допомагав робити в Палаці України. У нього тоді був інший менеджмент, були дуже хороші люди, які щиро вірили в те, що він робить, і якби вміли замотивувати, вміли пояснити, і все таки, знають, що я є в основному україноорієнтований, і в основному 95 чи майже 100% репертуару було українською, тому і він був на сцені Палацу України. Потім вже пішли замовлення там на якісь російські пісні його, і це, знову ж таки, була привілея і захцянки таких каналів, як Інтер, як Тиш Плюси і інші. Тому що, був запит на російську музику. І наші, до речі, тепер дуже такі ярі борці і повчальники патріотизму десь з берегів Лазурного берега чи з Іспанії повчають нас, які ми бути патріотами, як нам воювати. Правда, вони кукошники змінили вже на український віночок. І таке. Тому я Олега дуже, він ніколи не був моїм другом, ніколи ми з ним не були такими дуже, знаєте, великими товаришами. Але він, перше, він є дуже фаховий співак, він є унікальний в тому, що він сам пише, він сам аранжує, і він робить сам замовити цього продукту. І на початку війни так сталося, що у нас був такий брак. Він мені сам перезвонив, каже: Стефанович,
Він зробив тоді телезвернення, де засудив цю агресію. Він каже, можливо, щось, чи я можу чимось допомогти. Каже, я зараз є в Німеччині. Ну, якби він довший час був в Німеччині, там він відбувся, як Олег Винник, до речі, не в Україні. До речі, ну, потім ми вернемося, якщо буде час, вернемося до цієї теми. От. І, то, що сьогодні є в суспільстві, в цьому, якби, так званий конфлікт, є команда людей, які вирішують свої стосунки. Один проживає в Берліні, другий проживає в Гамбургу. І от вони вирішують свої стосунки. У мене немає питань до Олега Винника. Я знаю, що він зробив. Я засвідчив на всіх рівнях, всі машини, все повністю, все, що він зробив, вся допомога. Для ЗСУ. Це є зафіксовано, так. Да. У мене питання до інших людей, оці, які там до нього апелюють, які там роблять цих двійників, трійників, ці підділки. Ну, воно. Я знаю, що вони один без одного не можуть. І вони не зможуть далі існувати, все одно вони рано чи пізно вони зійдуться. Причому на моїх очах я бачу, як Олег хотів сам це питання залагодити, навпаки, він мене заспокоював, бо я переживав з того приводу. Тому що я знаю, що митці, артисти, вони є люди, ну, вони не є адаптовані до такого прагматичного життя. Біля них має бути хтось, якесь плече, на кого вони повинні опертися. Ну, на жаль, його плече його підставило. От. І я думаю, що вони рано чи пізно, ми будемо бачити другу серію, воз'єднання старого менеджменту. Ну, чомусь мені так здається. Як би там не було, війна – це такий лакмусовий папірець, який проявляє іноді якісь, може, приховані в мирний час риси характеру людини, чи її якісь справжні прагнення, а дає можливість іншим проявити себе як найкраще, а інші проявляють себе як найгірше. Ну, війна, вона така. Тому не забуваємо одне – мораль і вірність тому, щоб бути справжньою людиною. Ми ж ходили на Майдан, ми ходили на Революцію Гідності, тому гідність втрачати не можна за будь-яких обставин. А чому ви не пішли в якийсь музичний батальйон, не пішли в якийсь військовий оркестр, ви мали на це всі підстави? Чому ви пішли в такий пекельний підрозділ воювати? Ну, тоді, коли я йшов, не було ще ніяких батальйонів, музичних батальйонів оцих десантів. Військовий оркестр, аранжування робити, ну, мало що. Ну, військові оркестри, вони вже були заповнені, штати їхні були заповнені, і тим більше мої хороші друзі, це Дмитро Жанович Антонюк, ансамбль Збройних сил України, один з кращих військових так? оркестрів. Ми товаришуємо, і вони не один раз були у нас в батальйоні. Я ж в першу чергу мужчина, а в другу чергу я вже там. Це, можливо, 48 питання, це вже хто є за фахом. Знаєте, коли ворог прийде на твоє подвір'я, то що я маю робити? Я маю показувати свою віртуозну гру на гітарі, чи, можливо, мені треба взяти зброю і виконати свою місію для того, щоб вона не накрила. Ця агресія не накрила мою сім'ю, мою родину. Тому це очевидні речі, і в мене не було питання про те, щоб там піти в якісь. Я називаю це заховатися за обставинами. Оце коли я бачу, що вдівають однострій, мене воно, чесно кажучи, воно мені дуже неприємно. Угу. Мало того, що ці ТЦК, вони вділи в уніформу нашу, розумієте, і в мене алергія на них. Тому що то, що вони нам відправляють, до речі, це окрема тема. От якщо можна, ми маємо ще кілька хвилин. Як це відбувається? Ваш погляд на те, як поповнюються лави Збройних сил України за рахунок оцеї мобілізації? Я на нашому прикладі вам скажу. От ми зараз отримали поповнення від ЗСУ, тобто від ТЦК, 15 чоловік. І отримали поповнення від наших рекрутингових центрів, яким, до речі, займається Ілько Лазоркін, Аліна, рідний брат, якого нам вдалося витягнути 125-ї бригади. Після, ну, це окрема тема знущання над військовими, над героями, які отримали там контузії, поранення, і коли їх просто стирають. От, ну, нам вдалося все-таки кілька зберегти. Зараз він дуже ефективний, є інструктор у нас в 135-му батальйоні. І з тих, що нам відправляє ТЦК, з них ми відібрали 5 чоловік, і це є не воїни, а це є механіки, це є люди, які працювали десь на комбайнах, знають, що таке гусениця, що таке, ну, в танку, оскільки я начальник автомобільної бронетанкової служби. От.
А інші є там працівник СТО, де теж в нас машини, ми ж маємо свої рембази виїзні, ремонтує. А решта це є просто люди, причому кілька віл інфіковані, кілька туберкульозників, кілька людей, які взагалі вони просто вони приїхали з документами вже на списання. Кажем, нам сказали в військкоматі, що ви прийдете в військову частину, вас спишуть просто. А вони до нас прийшли, ми мусимо написати плюс 15. І для того, щоб їх списати, це є дуже довга процедура. Тобто люди абсолютно не мотивовані. Такі нам не потрібні. Оце те, що ловлять ДЦК. А інша справа – це рекрутинг. Коли люди приходять, саме головне – вони мотивовані. Вони ідейні, вони готові самі навчатися, вони говорять, у вас прекрасний центр, ми готові виїжджати на полігони, стріляти, відпрацьовувати двійку, четвірку відділення, працювати все, як має бути. Тобто ефективні шляхи поповнення лав Збройних сил є? Є. Їх треба розвивати, вочевидь? Є, але просто є певні негодяї, які, виконуючи план, тримаючись за свої крісла, за свої посади, відправляють нам той баласт, з яким ми і так, ми вже баласт отримуємо цю машину, цю техніку, яку ми більше ремонтуємо, ніж вона їздить. Так само ми отримуємо цей баласт людей, які якоби військовослужбовці, але вони не є військовослужбовці. Вони не є воїни. Вони для нас є обузою. Їх, не дай Бог, десь напередок відправити там в посадку. Це будуть потенційні, але це обуза. Це і зброю баласт загубить і в полон потрапить. Мало того, що треба буде винести звідти. Це ж одиниці, розумієте? Так. Зовсім мало часу залишається. І все ж, ми розуміємо, що війна зараз доходить до якогось такого моменту свого, коли здається, що руки опускаються, бо не зрозуміло, хто, де, що, які союзники, яка зброя, що буде у світі, хто нам допоможе, хто не на нашому боці, хто на нашому боці. Мені здається, що в такий момент, як кажуть, можна тільки на Бога уповати, молитися, але робити свою справу, як ви кажете, так, як ви робите. Як вам видається, чи справді ми доходимо до такого якогось пікового зараз моменту в війні? Попереду зима, енергетична система, вибори у Сполучених Штатах. Я вам скажу так, що є великий дефіцит нас бійців, дійсно фахових бійців. Ми можемо мати шикарну техніку, можемо мати літаки, підводні лодки, космічні кораблі, броньовані машини, багато ПВО, але не буде кому цю партитуру виконувати. Не буде бійців. І їх немає, їх, на жаль, їх не домотивовують, і дивлячись на те, як держава поводиться з бійцями, ті, які є ветерани, які отримали поранення, які проходять 7 кругів пекла, я вже повторююся, для того, щоб отримати якусь довідку, для того, щоб отримати протез, як об них фактично витирають ноги, це людей демотивує, тому люди і не йдуть, тому люди і втікають. І такі нам не потрібні, ті, що втікають, нам не потрібні, нам потрібні мотивовані люди. Єдине, що я не, знаєте, я не Нострадамус, щоб я не є гідромецет, щоб давати якісь прогнози, але я знаю достеменно на 105%. Це то, що ту Україну, яка була, ми її втратили. Її вже ніколи не буде такою. Мало того, її зараз вже немає. Ми бачимо цю еклектику зараз у всьому. Що в освіті, що в шоу-бізнесі, як ви кажете. У нас якісь є просто підміни, якісь фальшивки, якісь підміни понять, якісь інформаційні приводи створюються для того, щоб відволікти увагу. І ми про це говоримо. То у нас був скандал з Євробачення, то у нас було ще якесь, розумієте, всі про це говорили. От через день починається обстріл, гинуть люди, руйнуються будинки і таке інше. То, що я знаю на 100%, це то, що Україна вже буде іншою, вона вже є іншою. І Україна буде найближчих років 20, вона буде в перманентному стані війни. Тому хочемо ми цього, не хочемо ми цього. Хтось буде ухиляти, хтось буде одягати форму, їздити там по закордонах, співати жалібних пісень, і вдіти вишиванку. Чим він буде думати, що він відвідується цього патріот? Тому що бути патріотом і носити вишиванку – це різні речі. Так. Тому всім треба бути готовим до того, що до тебе прийдуть і тебе візьмуть. І позначається із сім'ї, з родини, з батьків, з жінок, з дітей. Йому треба бути готовим до того. Якщо в мене є мужчини,
якщо у нас люди все-таки вони не знаходять собі причини, щоб сховатися за обставинами. Ой, в мене троє дітей. Ой, я там цей. Ой, я зарезервований. Ой, я на мене є бронь. Люди добрі. У мене командир батальйону має троє дітей. У мене начальник штабу має троє дітей. У мене попередній командир батальйону має троє дітей. Зі мною служать хлопці, які мають по 4, по 5 дітей. Вони служать офіцерами. Ну, задля дітей. Солдатами. Вони служать. Вони служать. Багато сімей, на жаль, знаємо, така є негативна статистика. Так. Що багато сімей розпалося на цьому фоні. От. Але то, що ми мусимо бути в стані війни, і ми будемо в стані війни, ми мусимо бути готові до цього, це очевидні речі. І я дуже добре запам'ятала. Як би комусь це подобалося чи не подобалося, ми обречені на те, щоб воювати. Все. Рахуйте, що ми є, не хочу повторювати класика, але ми є цей не маленький, а великий Ізраїль. По території, які є, на жаль. Ми бачимо, як себе наші сусіди ведуть. До речі, не тільки східні. Це точно. Тому... Але я запам'ятала світі... і ту вашу фразу на початку, що і не дай Боже нікому за спиною війська, яке понесло такі втрати і такі жертви, домовлятися про щось. Ну, нас сьогодні старають. Реально, от тих людей, які самі, там, самі пішли на фронт, які взяли зброю, не дивлячись на те, хто вони за фахом, чи вони айтішники, чи вони адвокати, прокурори, юристи, чи вони є хороші менеджери, будівельники, чи музиканти, чи продюсери. Вони всі, ми всі одинакові, ми беремо зброю, ми виконуємо наші бойові завдання. От. Але нам треба бути готовим до того. Всім треба бути готовим. Ми-то готові. Головне, щоб і суспільство, і всі, хто нас дивиться, і всі, хто нас бачить, розуміли, що успіхи наших Збройних сил – це наша молитва, наша допомога, наші донати чи пожертви, називайте як хочете. Ми не маємо права зрадити тих, хто взяв до рук зброю і пішов захищати свою державу і нас з вами. Як от наш сьогоднішній гість Роман Недзельський, офіцер 135-го батальйону Збройних сил України, учасник бойових дій, ветеран війни. Ну і все ж таки, повторю, в мирному часі гітарист, продюсер, генеральний директор Національного палацу «Україна», заслужений діяч мистецтв України. Це в минулому житті. Нічого, біографія, вона залишається з людиною, а майбутнє людини людина пише сама. Дякую вам за позицію, за службу і за сьогоднішню розмову. Дякую, пані Галя, дякую за запрошення. Слава Україні! Героям слава!